На малій батьківщині владики Української православної церкви Московського патріархату Онуфрія люди заявили про перехід до Київського патріархату після сіл Мілієве і Кибаки Вижницького району. До Київського патріархату Української православної церкви забажала громада Коритного. Люди зібралися на молебень за українську армію в центрі села. Два десятки священників з різних парафій Вижниччини і Кіцманщини звершили молебень за встановлення миру в Україні. Люди вносили пожертви, які передадуть на потреби армії. Ми раді за вас, раді те, що ми тут молимося не самі, а є жителі цього села, котрі просинаються, помаленьку просинаються, більше ніж 20-річного сну, котрі починають усвідомлювати, що є молитва, котрі починають розуміти слова апостола Павла, який сказав, що я волію помолитися кількома словами розумілою мені мовою. І котрі не обзивають рідну мову мовою базарною, мовою, котрою лихословлять, а котрі пам'ятають про те, що це є рідна мова. Близько сотні людей, які прийшли на молебен у центрі села, вимагають, щоб богослужіння у місцевому храмі проводилися тільки українською мовою, а молитви звершувались за українських військових, які гинуть на сході країни від зброї агресора. Зараз приймається остаточне рішення за єдину соборну Україну, за єдину соборну українську церкву. І що робити коринтянцям? Дуже гарно написано на тому будиночку. Єднаймося, створимо українську православну церкву Київського патріархату, тобто єдину соборну українську православну церкву. І в нас все буде добре, будемо єдині, поборемо путінський режим. Активісти в селі Коритне збирають підписи громадян за перехід парафії до Київського патріархату. Всього за кілька днів під документом підписалося 500 коритнянців. І це далеко не кінець, запевняють люди, адже бажаючих підтримати українську церкву набагато більше. Ми будемо писати клопотання до Онуфрія. Будемо просити його, аби він нас відпустив. Не відпустить, будемо з ним воювати. Слава Україні! Владика Онуфрій, настоятель УПЦ МП, народився в селі Коритному. Утім, земляки відомого архієрея не підтримують політику Московського патріархату в Україні і не приховують свого патріотизму. За Україну! Це було перше зібрання коритнянців. Підписи за перехід парафії до Київського патріархату збиратимуть найближчими днями. А вже потім у селі відбудуться збори громадян, де і прийматимуть остаточне рішення. Мирослав Шевчук, Чернівці ТВ.